У закарпатського тенісу є майбутнє. На підтвердження цьому зараз відновлюють найбільшу в області тенісну тренувальну базу. Вже влітку тут почнуть проводити заняття та змагання. Востаннє змагання та повноцінні тренування тут проводилося 6 років тому. Відтоді корти та майданчики прийшли в непридатність, а тренувалися спортсмени у закритих залах юності. Тепер, коли ми будемо мати свої спортивні майданчики з штучним покриттям, безумовно, ми будемо проводити там і змагання, і особливо тренування для всіх вікових груп дітей. І це покращить, тому що одне справа – займатися в спортивному залі, друге – займатися на прекрасному відкритому спортивному майданчику. Це ж повітря, тут та екологія сама, і озеро, і машин рядом немає. Відновлення більше гектару літньої тренувальної бази спорткомплексу здійснюється в рамках соціальних ініціатив президента для всебічного розвитку кожної дитини. На нових майданчиках, які вже незабаром покриють спеціальним поліуретаном, займатимуться волейболісти, баскетболісти, мініфутболісти, гандболісти та тенісисти. Користуватися оновленими майданчиками зможуть не тільки спортсмени. Хочу відзначити, що ця також робота проводиться для того, щоб в плані підготовки до нової оздоровчої компанії. Тобто, привівши в порядок спортивні майданчики, спортивні зали, ми маємо можливість більш ефективно провести оздоровчу компанію 2013 року. Крім власне покриття майданчиків спеціальними матеріалами, до них підведуть воду, облаштують місця для глядачів. Зараз саме чистять від сміття та бур'янів територію довкола кортів. Ще кілька тижнів і тут уже можна буде тренуватися. До слова, продовжує успішно діяти база стадіону «Спартак», де минулого року відновили футбольне поле та встановили систему його поливу. Провели ремонт огорожі спорткомплексу. Тренуються спортсмени і на майданчику зі штучним покриттям. Цьогоріч таких самих в рамках обласної програми в різних районах облаштують іще 14.